пов'язано з диспропорціями у пенсійному забезпеченні, які виникли внаслідок недосконалого законодавства серед такої категорії пенсіонерів. Але в кожному випадку є свої певні нормативні правові ради, але в цілому не виникли. Наскільки можливо, по всім. Ми готові виступати на людей, зміняти пропозиції, створити всі спільні правові ради, органи, напрацювати мене з великою передати. Ми дуже раді, що так нас зібралася сьогодні така велика кількість. Це, мабуть, ще за це за часи нашого зібрання, скільки не було. Дуже вдячні вам. І тому сьогодні ми розпочинаємо нашу акцію протесту щодо бездіяльності нашої влади, щодо невиконання як Конституції України, так і законів України. Але сьогодні, хлопці, у нас дуже траурний, скажімо, день. І свято зі сльозами на очах. Сьогодні, ви знаєте, день, коли покинули наші війська Афганістан. Тому давайте, навіть, вшануємо спочатку пам'ять тих, хто віддали життя за виконання інтернаціонального довгу, і вже сьогодні віддали на теренах нашої України своє життя за незалежність. Хвилиною мовчання. Дякую, Сергій. Продовжуємо нашу роботу. Значить, тепер дивіться, що відбувається на сьогодні. Я декілька слів скажу, що відбулося. Значить, на нашому мітингу зараз сьогодні присутні. Це представники Збройних сил України, представники Міністерства органів внутрішніх справ України, представники пеніціарної служби України. Це всі ті, хто носив у свій час погони, а зараз знаходяться на заслуженому відпочинку. В свій час влада нам кожному обіцяла якісь гарантії, обіцяла якісь достойні пенсії і таке інше, тому що ми працювали з вами, знаєте, всі, віддаючи, ні часу не маючи, ні сімей не бачачи, ми повністю віддавали себе служінню держави. Але на сьогодні ви всі бачите, що відбувається. Значить, Верховною Радою України були внесені зміни до законодавства як пенсійного, так і щодо забезпечення нас пенсіями. Після цього у кожного із нас настало право на перерахунок пенсії. Але те, що на сьогодні всі ті документи, які зараз нам надсилаються, ці відписки, це все є маніпуляція влади, щоб нам ні в якому разі не надати цих пенсій, які ми з вами заслужили. Я представляю пенсіонерів органів внутрішніх справ, і тому я зараз хочу потім кожен представник від кожної своєї ветеранської організації щодо силових відомств виступлять і розкажуть, яка ситуація у них. На сьогодні я вам хочу розказати, що відбувається у нас в органах внутрішніх справ. Значить, коли відбулися зміни до пенсійного фонду, були внесені в статтю 63, це ще в 2015 році, були внесені зміни з постанов, всі це ви знаєте, я не буду розказувати, ми вже це обговорювали декілька разів. Закон України 900, який вніс зміни як до пенсійного законодавства, так і до самого закону про поліцію. У нас настало законне право для перерахунку пенсії відповідно до поліцейського грошового утримання. Але до сьогодні це не відбулося. Під нашим з вами натиском 3 лютого в стінах Міністерства внутрішніх справ України було підписано подання щодо до Пенсійного фонду України, в якому було сказано підстави для перерахунку пенсії. Це був виконаний перший пункт постанови 45-ї порядку, яка передбачає порядок перерахування нашої пенсії. 8 числа цей документ поступає в стіни Пенсійного фонду України.
Він був офіційно зареєстрований, це є у нас підтвердження листом заступника голови департаменту пані Охріменко. З цього часу, відповідно, вже тепер вступає в дію другий пункт статті 45, Пенсійний фонд України повинен був безвідкладно направити до своїх територіальних підрозділів, тобто до головних управлінь, під Яксінами, якого ми зараз знаходимося, повідомлення щодо підстав перерахунку пенсії, щоб пенсійні фонди України розпочали процедуру перерахунку пенсії. Тобто вони повинні вже розпочати процедуру складання списків пенсіонерів, які підлягають перерахунку. Сьогодні цей термін істекає. Тому ми прийшли сюди під стіни, щоб спитати, зараз вся Україна сьогодні піднялася і вийшли під стіни головних управлінь пенсійного фонду. В місті Києві зараз знаходяться також наші пенсіонери під стінами Пенсійного фонду України. Зараз вони туди пішли побалакати з головою Пенсійного фонду щодо того, що відбувається. Але на сьогодні такого повідомлення до головних управлінь Пенсійного фонду не надійшло. Тому ми зараз з вами приймемо резолюцію, після того, як вже по кінцю мітингу, прийдемо резолюцію, в якій сказано, що ми ставимо ультиматум владі і надаємо терміни виконання наших вимог. Якщо ці вимоги не будуть виконані, ми будемо змушені перейти до більш радикальних дій, в тому числі до акцій непокори. Що це буде і як це буде, ми будемо вирішувати потім. Сьогодні ми вручаємо цю резолюцію, а потім уже будемо думати, що робити. Органів внутрішніх справ, Збройних сил України та Державно-кримінально-виконавчої служби Полтавської області. Ми, учасники акції протесту «Пенсіонери, органи внутрішніх справ, Державно-кримінально-виконавчої служби, Збройних сил України, Полтавської області, підтримуючи всеукраїнську акцію протесту, виражаємо рішучий протест владі в зв'язку з невиконанням вимог Конституції, законів України та судових рішень щодо перерахунку пенсій колишнім працівникам органів внутрішніх справ та Державно-кримінально-виконавчої служби. Відповідно до пункту 2 порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 45, на підставі зазначеного пункту, після рішення Кабінету міністрів, міністр оборони, МВС, Мінструктури Служби безпеки повідомляють п'ятиденний термін пенсійні фонди України про підстави перерахунку пенсії військовослужбовців. Це витяг із постанови 45. 12 січня 2017 року за номером 4/4-83-ТЛ/2 Пенсійному фонду України, ліквідаційною комісією Державної пенсіарної служби України надіслано повідомлення про перерахунок пенсії колишнім працівникам зазначеного відомства. Ми додаємо до цього це повідомлення додатком номер 1. До сьогодні Пенсійним фондом України не повідомлені його територіальні органи про підстави для проведення перерахунку пенсій та про необхідність підготовки списків працівників Державно-кримінально-виконавчої служби. 3.02.17 року за підписом Державного секретаря України Тахтая, Держсекретаря МВС України Тахтая, направлено повідомлення до Пенсійного фонду України щодо наявності підстав для перерахунку пенсій особам рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ. Ми додаємо додаток номер 2 до цього резолюції. Дане повідомлення зареєстровано в Пенсійному фонді України за номером 4456/5 від 8.02.17 року. Надходження повідомлення його реєстрації ПФУ підтверджено листом відповідно від 10.02 за підписом заступника департамента пані Охріменко. Додаток номер 3 додає. Відповідно до вимог порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 45, Пенсійний фонд України повідомляє пенсії у п'ятиденний термін з моменту надходження інформації від державних органів своїм головним управлінням про підстави для проведення перерахунку пенсій та про необхідність підготовки списків осіб пенсій, які підлягають перерахунку. Знаючи державну позицію ПФУ щодо вирішення проблем пенсіонерів, але враховуючи те, що відведеним порядком затвердженого постанови Кабінету міністрів номер 45, час належного повідомлення до власних і інших структурних підрозділів за належний час не надійшло. Вимагаємо Пенсійному фонду України невідкладно виконати умови порядку затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 45 від 13.02.2008 року, а саме направити повідомлення до головних управлінь Пенсійних фондів України в областях про підстави для проведення перерахунку пенсій пенсіонерам ОВС та про необхідність підготовки списів осіб, пенсії яких підлягають перерахунку. В разі невиконання наших вимог 15 лютого 2017 року залишаємо за собою право на встановлення активного громадського контролю над роботами головних управлінь Пенсійного фонду в Полтавській області, яким буде знято
яке буде знято тільки надходження повідомлення від ПФУ до головних управлінь Пенсійного фонду України в областях про підстави для проведення перерахунку пенсій пенсіонерам ОВС та про необхідність підготовки списків осіб, пенсії яких підлягають перерахунку. Надати право підпису, ну це вже вам вирішувати, я прошу так, щоб тут було зазначено, щоб не всі ми зараз стояли ручкою тут махали. Ви надаєте, якщо довіряєте мені, я підписую цю резолюцію і прямо тут передаємо голові, начальнику пенсійного головного управління Пенсійного фонду в Полтавській області. Згода? Хто за таку резолюцію, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно, дякую. Тому з вашого дозволу я цю резолюцію зараз вручу. Ми зараз давайте так ми зробимо. Ми зараз надамо слово. А міністру оборони згідно цього наказу виділено 65 мільярдів. Шановні ветерани. Шановні ветерани, перш за все я звертаюся до пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ України. Нам Іван Дмитрович тільки що повідомив, що з Міністерства внутрішніх справ надійшло повідомлення до Пенсійного фонду України про підстави для перерахунку пенсій. Але поряд з цим, буквально вчора Пенсійний фонд України відповів, поставив ряд запитань, чому це повідомлення і масові перерахунки пенсій не можуть бути виконані. Ну, перш за все, це не здійснено. Я не говорю не те, що навіть не передбачено в бюджеті кошти для цього перерахунку, а навіть не здійснено попередні розрахунки, скільки цих коштів потрібно по всій Україні. І це насамперед зв'язано з тим, що не існує, не вироблена на рівні міністерств і відомств схема прирівняння нинішніх посад Нацполіції до тих, які були раніше. Адже кожен із вас виходив 20 років назад, і відповідні структури, відповідні посади на сьогоднішній день багато з них. Шановні друзі! Як ви зрозуміли, нам говорять, в бюджеті коштів нема, але ж я сказав, 65 мільярдів, згідно 44-го наказу міністра... Добрий день. Це ж вони кажуть. Ви ж в Полтаві находитесь? Ви по всьому, ні, саме місто Полтава, так. Міністерство соціальної політики. Значить, я знаходжуся під стінами головного управління Пенсійного фонду України по вулиці Соборності 66. Значить, я хочу, щоб приїхала слідчо-оперативна група, зафіксувала склад злочину щодо бездіяльності Пенсійного фонду України по виконанню Конституції і законів України. Зараз у мене знаходиться в руках лист Пенсійного фонду України, який підтверджено їхню бездіяльність. Я прошу приїхати і зафіксувати це. Кіпкало Іван Дмитрович. Кіпкало Константин Іван Борис. Кіпкало. Іван Дмитрович. 7.07.59. Що, чекаємо, добре, дякую. Ветерани, можете її розповісти. Скажіть, будь ласка, ім'я, прізвище і назву організації. Ну, на даний момент слідственно-оперативну групу визвала ініціативна група. Ну, зараз будуть продовження. А я хотів заложити. Я вас взяв, так. Яка буде тиня? Не може так громаді. Донести, людям донести. Взяло і що? Та на себе. Дмитрич не знаю, чи зайшов. Голова пенсійного фонду вийшов.
і начальник. Ми вирішили зайти в гості. Закінчив обід. Здравствуйте. Добрий день. Письмо подали, но я вижу, полицейских много переживают, чтобы здесь плохого ничего не случилось. Я побуду здесь, но я не думаю, что люди будут совершать какие-то плохие поступки. Так что кто-то поскаживает, что это не стане судом. У вас даже кошки на это немає. А вы шукаете, вибираете на эти кошти, подаете апелляційні скарги. На апелляційні скарги. Дуже добре, що зараз це вийшло адміністративним судом. Всі ваші скарги відхилені. Тому, пожалуйста, виконуйте рішення судів, де прописано, що ви повинні виконати перерахунок пенсії пенсіонерам ВВС України. Дякую. Ну, по всій Україні це проводиться, так. Все, ми зараз фіксуємо злочинну бездіяльність пенсійного фонду, хлопці це реєструють в РДПЄ і відправляють на Київ, так. Ну, по-перше, Корнійчуку, скажіть, передайте від Полтави йому великий привіт, тому що Корнійчук дуже на там час костьми лягти в пенсійному фонді або під кабінетом Авакова і вимагати перерахунку пенсії, а не сидіти там в своєму кабінеті і казати, що ми нічого не можемо. Я розумію, що вони генерали. Ми тут рядові, прості пенсіонери, так. Так що я вибачаюся, зараз приїхала слідчо-оперативна група, я не можу довго з вами говорити, я зараз буду займатися цим. Даю трубочку, зараз даю. Так, хлопці, все, я ваш. Значить, дивіться стан справ. Вам розказати, що йдемте зі мною, щоб ми вже фіксувалися на камеру. Хай хоче з тієї сторони. Я думаю, що ви вже володієте. Ситуації трошки. Ми пенсіонери МВС України. Міліцейські пенсіонери. Значить, те, що. Значить, ви знаєте, що в нас повинен бути перерахунок пенсії відповідно до поліцейського законодавства. Влада цього не хоче робити. Значить, 3-го числа Тахтай підписав повідомлення до Пенсійного фонду України про перерахунок наших пенсій. Направив. Значить, є постанова 45-та, яка затверджений порядок перерахунку пенсій. В тому порядку написано, якщо Пенсійний фонд України надійшло повідомлення від Міністерства внутрішніх справ, вони повинні негайно повідомити головні управління про підстави перерахунку і розпочати процедуру перерахунку пенсії, тобто складати списки, і далі вже підуть довідки і таке інше. Значить, вмісто цього, щоб це зробити, вони направляють на міста, тобто повертають наш, це, щоб ви розуміли, це Пенсійний фонд України, тобто знаходиться в Києві. І дає, це не нам, він дав відповідь, він дав Міністерству внутрішніх справ України. Але вчора ж, негайно, ви ж саме розумієте, дивіться, як воно все швидко відбувається. Коли ми зверталися, нам неділю, дві може відповідь іти, тут же циркуляром. Тільки вони надали оцей лист сюди, знаючи, що сьогодні будуть під стінами собиратися пенсіонери, циркуляром були розіслані оці всі листи. Цим листом вони саме собі фіксують свою бездіяльність, яка передбачена 364 367 статтями кодексу. Вони повинні були зробити, але нічого не зробили, зробили обикновену відписку. Тому в чому ми вас і визвали, щоб ви це все зафіксували. Я вам передам цей їхній лист. От, я думаю, що а там ви вже поступите як згідно чинного законодавства. Так, це зараз зроблено по всій Україні. Пане Павліцян, ваші дії, що ви зараз будете робити? В даний момент я попрошу вас не заважати, не відвлікати. Дякую. Вибачте. Цілий район. В даний момент я зараз приймаю заяву про правопорушення і далі дії згідно чинного законодавства. Дякую. Питання треба вирішувати. Тому ми прийшли до висновку, що створюємо робочу групу і з 20 по 24 обговорюємо питання, а 24 тут в 9 годин ця робоча група у голови сідає.
розговорюємо і обговорюємо всі питання. До цього часу Пенсійний фонд, головне управління, надасть відповіді по нашим резолюціям і заявам і відповість на ті питання. Якщо ви згодні, що так буде? Я вважаю, що вони взяли, так сказати, тайм-аут, щоб надати нам відповідь, підготувати відповідь. Але я вважаю, на мою думку, що щоб їм краще було вдуматися, ми, мабуть, не будемо чекати того дня, на який вони визначилися, мабуть, будемо. Тобто активізуємося, мабуть, будемо їх як-то стимулювати, щоб вони давали правильну відповідь. Тому я вам скажу, що ми, мабуть, підготуємося, так сказав Іван Дмитрович, сьогодні переспимо, а завтра підготуємося. До речі, Іван Дмитрович зараз знаходиться в машині оперативної групи, дає показ. Виїхала оперативна група, яка буде фіксувати цей злочин з боку Пенсійного фонду України. Невиконання наказу, зловживання. Зрозуміло, так? Так, так. Оперативна група. Значить, я написав від свого імені заяву щодо бездіяльності Пенсійного фонду України. Значить, написав пояснення і додав лист, який нам тільки що тут надали. Все це буде зараз зареєстровано як розклад злочину. І всі документи будуть проведена перевірка, я думаю, так, що будуть направлені в Київ, так як сам суб'єкт і той, хто його підписав, знаходиться в Києві. Тому будуть тут, мабуть, всі направлені, з усієї України будуть направлені всі ці документи, і там вже буде прийматися рішення. Так що, в принципі, на сьогодні, мабуть, ми завершуємо нашу акцію, ждемо завтрашнього дня, я думаю, ми завтра соберемося, соберемо наш штаб, соберемо, мабуть, стачкомітет буде створений, і вже далі наші плани будемо планувати, що ми будемо робити далі в подальшому, чи виходити на траси, чи будемо їхати на Київ. Я думаю, вже будемо повідомляти, тільки потрібна ваша буде підтримка. Боротьба наша продовжується, рук не складаємо. Я думаю, що ті напрацювання, які вже на сьогодні є, це невеличка перемога, але вона поки що далеко. Боремося далі. Добре? Всім дякую. До побачення.